би Олександра Гладкого, тому що він прекрасно вміє грати. Ну а тут Артем Довбик на лінії штрафного майданчика під ліву ногу. Удар 2-0. Артем Довбик. Як заграв новими барвами. Барвами, свіжими барвами. Артем Довбик. І як радіє. Ну дуже щиро. Дмитро Михайленко. Артем Довбик робить рахунок 2-0. 55-та хвилина матчу у Дніпрі на Дніпро-арені. Ще раз Карпати змушені розпочинати цей поєдинок з центра поля. Ну, а це була радість вболівальників Дніпра, які все ж таки зібралися сьогодні на Дніпро-арені. Артем Довбик ось цим другим м'ячем у цьому матчі, можливо, залишає надії Дніпра залишитися у прем'єр-лізі. Класно розібрався, підлаштував під ліву ногу. І кого він там так розкрутив? Лобай і у ближній кут Боровику. Від душі робив Артем Довбик. Та й Лобая дуже класно піймав цю ситуацію. Ось виключно діє Довбика.